в 2018 році почали свою діяльність в даному регіоні. В основному сіємо зернові культури, олійні культури. На сьогоднішній день у нас в обробітку 2100 гектарів. Війна стала викликом. Коли була окупація, ми тільки всі жили думками, щоб це все закінчилося, щоб звільнили наші території і щоб зайти в поля. Посівну було розграбоване господарство, нічого не залишилося, ні паливно-мастильних матеріалів, ні посівного матеріалу. Коли були звільнені території, ми спочатку займалися розмінуванням території, і аж потім тільки ми заходили з технікою працювати. І тому ми так пізно й посіялися. В даному регіоні немає жодного елеватора. Тут залишається один варіант – це знаходити приміщення, брати їх в оренду і завозити туди свій урожай. Це одне питання. Інше питання – щоб мати кошти засіятися на наступний рік. Україна – це наш дім, це мій дім, я тут народився, я тут виріс. Це прекрасна країна з дуже великими можливостями. Маса можливостей, маса напрямків. Один з напрямків – це зберігання зерна, приймання його. Інший напрямок – це реалізація, трейдинг, ринок добрив, засобів захисту. Третій напрямок – це переробка. Хотів би побажати натхнення, не відступати від свого курсу, мати свої потужності по збереженню зерна і шукати ринки збуту, триматися до перемоги.